Вітає інформаційна служба каналу ТТБ і розпочинаємо наш підсумковий випуск новин з короткого огляду найактуальніших подій. Приблизно третина шкіл області досі не працює. Репетитори, які працюють вдома, мають платити податок. Про це нагадали у Державній фіскальній службі. Щоб зібрати гроші на сучасне обладнання для онкодиспансеру, активісти започаткували благодійний флешмоб «Citrus Life». У Збаражі репрезентували книжку про розвідницю та медика УПА Ганну Лінько. Школи на Тернопільщині відновили навчання. Зазначу, у зв'язку із нестачею газу роботу в школах області планували призупинити до 7 березня. Наразі газопостачання навчальних закладів відновили, однак запрацювали ще не всі школи. Це пов'язано з епідеміологічною ситуацією. Приблизно третина шкіл області досі не працює. Причина у високих показниках захворюваності на грип і ГРВІ, каже освітянка Ганна Зварич. У Чортківському і Гусятинському районах закриті всі навчальні заклади. В інших – лише деякі школи чи окремі класи. Станом на 5 березня в Тернопільській області усі школи закриті в зв'язку з епідеміологічною ситуацією щодо захворюваності на грип і ГРВІ в Чортківському і Гусятинському районах. В Підгаївському районі закриті перші 9 класи Бронгалівської ЗОШ та перші 11 класи Шумлянської ЗОШ. Також в Монастирському районі закрито 2 навчальних заклади. Призупинено навчання Черняхівській ЗОШ 1-3 ступеня, Старозбаризькому НВК і Чернихівецькому ДНЗ «Пролісок». Також закритий один навчально-виховний комплекс в Білобожницькій об'єднаній територіальній громаді. В освітніх закладах Тернополя навчання не припиняли. Заступник директора школи номер 3 Людмила Стасишин каже, зупиняти навчання причин немає, адже в усіх класах тепло, та й відвідуваність нормальна. Навчання в школі відбувається у звичному режимі. Ми його не призупиняємо, звичайно, економимо електроенергію, але все-таки умови навчання для дітей комфортні, тому що температура у класах в середньому 20-23 градуси. Діти нормально відвідують школу, звичайно, що є хворі, але не в такій великій кількості. Так, нам комфортно, нам не холодно. В класі тепло, 21 градус, нам всім комфортно. Доки триватимуть вимушені канікули в школах Тернопільщини, освітяни поки не знають. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Репетитори, які працюють вдома, мають платити податок. Про це нагадали у Державній фіскальній службі. Вчителі та викладачі, які минулого року надавали репетиторські послуги, але не були зареєстровані як суб'єкти господарської діяльності, повинні зареєструватися, а також сплачувати податок і декларувати про доходи. Детальніше про це розповість Марта Журавель. До репетиторських послуг належить підготовка дітей до школи, вступу до навчальних закладів, ЗНО, навчання з будь-яких предметів, написання рефератів, а також виконання контрольних, курсових та дипломних робіт. У тернополянки Анжели Кардинал – 12-річна донька, яка ходить на додаткові заняття з математики. Жінка зізнається у тому, що репетитори повинні сплачувати податок, бачить дві сторони медалі. Як кожна послуга, напевно, що якщо вона якісна, надається якісно, я як мама її отримую і оплачую, то я за те, що все було в рамках закону і все оплачувалося. А вже друга сторона медалі – це те, що маленькі підробітки, маленькі зарплати, люди намагаються просто на сьогодні виживати. Це ж підтверджує директор однієї з тернопільських шкіл. За його словами, заробітні плати вчителів невеликі, тому додаткові заняття з дітьми – це фінансова допомога для педагогів. Каже, з оформленням приватного підприємця у вчителя буде більше клопоту, аніж заробітку. Хоча не заперечує, що все повинно бути в межах законодавства, і ті, хто займається лише репетиторською діяльністю, повинен поповнювати державну казну. Відповідно до законодавства, будь-яка діяльність, яка приносить певний прибуток, вона повинна оподатковуватися. Ніхто цього не заперечує, але в теперішніх умовах, скажімо так,
так, якщо вчитель має там одного чи двох учнів, з якими він займається вдома, то проблем, пов'язаних з оформленням підприємництва, сплатою податків і так далі, буде набагато більше, ніж того заробітку, що є в нього. Вчителі, які мають більший попит, скажімо так, і більше можливості займатися репетитором, так вони по великому рахунку повинні оформляти як приватний підприємець і додатково сплачувати податки. Це якщо велика кількість учнів. Начальник відділу Державної фіскальної служби каже, будь-який системний дохід громадян України повинен оподатковуватися. До теми надходження від надання репетиторських послуг обкладається податком на доходи фізичних осіб. Проте наразі в державі немає чітко розробленого механізму відслідковування неплатників. Вони повинні вибрати одну з двох систем оподаткування – або спрощену систему оподаткування, тобто шляхом сплати єдиного податку, або перебувати на загальній системі оподаткування. У разі, якщо вони виберуть загальну систему оподаткування, то такі громадяни будуть сплачувати податок на доходи фізичних осіб за ставкою 18% від суми доходу і 1,5% військового збору. Якщо вони виберуть спрощену систему оподаткування, тобто шляхом сплати єдиного податку, то тут податок буде залежати від обраної ними ставки групи податку. За порушення податкового кодексу неплатників притягуватимуть до адмінвідповідальності. Штраф за це правопорушення становить вперше 17 тисяч гривень, вдруге – 34 тисячі гривень. Марта Журавель, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. Правоохоронці Тернопільщини встановили нападників на екс-депутата міської ради Ігоря Турського. За попередньою інформацією, співучасники та особа, яка поранила ножем чоловіка – вихідці зі Східної України. За попередніми результатами розслідування було встановлено групу осіб, які можуть мати причетність до вчинення цього злочину, які проживають на Східній Україні. В ході розслідування було проведено ряд слідчих дій, в результаті яких було сформовано повідомлення про підозру відносно виконавця цього злочину. Станом на сьогоднішній день йому вручено цю підозру. В ході розслідування перевірялись всі версії, які були висунуті слідчим на початку розслідування. Деякі версії відпали. Підтверджується версія участі потерпілого в громадському русі, можливо, політичних діяльностей. І підтверджується факт спричинення тілесних ушкоджень йому на замовлення окремими особами. Тобто між виконавцем і потерпілим не було ніякого зв'язку, і виконавець цього злочину вчиняв свої дії на прохання за винагороду. Зазначу, 22 лютого о 16:13 екс-депутата міської ради Ігоря Турського невідомий поранив у центрі Тернополя. Напад на екс-депутата внесений в ЄРДР відповідно до статті 296 частини 4 Кримінального кодексу України «Хуліганство, вчинене із застосуванням холодної зброї». А тим часом Заліщицьке комунальне підприємство «Водоканал Сервіс» скидає у річку Дністер неочищені стоки. Факт порушення задокументувала Державна екологічна інспекція Тернопільської області. Про результати перевірки дізнавалась Любов Гадомська. Начальник Держекоінспекції Едуард Ференц стверджує, що випадки забруднення неочищеними стоками водойм області не поодинокі і завдають непоправної шкоди природним комплексам та об'єктам. Що стосується комунального підприємства «Водоканал Сервіс», яке здійснює водопостачання та водовідведення міста Заліщики, то його вже вдруге за 9 місяців притягують до адміністративної відповідальності. Ми відібрали проби води і перевірили, дійсно, що очисні споруди не працюють. Фактично вода зі всіх Заліщиків тече в річку Дністер без очистки. До підприємства ми застосували заходи адміністративного реагування, ми посадових осіб притягуємо до адміністративної відповідальності. Підприємство вже нарахували збитки раз, і це другий раз нарахували, десь на загальну суму до 10 тисяч гривень. Підприємство зобов'язуємо виконати вимоги щодо недопущення скиду неочищених стічних вод у річку Дністер без очистки. На усунення недоліків водоканалівцям дали час до квітня. Якщо підприємство не відреагує, то, за словами Едуарда Ференца, екоінспекція звертатиметься до суду. Міський голова Заліщик Алла Квач запевнила, що міська рада має конкретні напрацювання щодо реконструкції очисних споруд. Було виконано роботи з оцінки, тобто експертизи технічного стану та експлуатаційної придатності очисних споруд. У нас вже є право власності на очисні споруди. Тепер в
проект, договір на виконання, на виготовлення проектно-кошторисної документації на реконструкцію очисних споруд. Проблеми з функціонуванням очисних споруд становлять серйозну небезпеку для довкілля, переконані деякі громадські активісти. Ми володіємо повною інформацією, що робиться з нашими очисними спорудами. Споруди, які побудовані з 15-го року, а їх 11 споруд, на які витрачено 85 мільйонів гривнів, практично жодна не працює. З 11 побудованих очисних споруд тільки 3 проведені пусконалагоджувальні роботи. Так далі продовжувати не можемо. Любов Гадомська, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. У Тернополі затримали грузинів 1990 та 1997 років народження, які обкрадали квартири жителів обласного центру. Першу крадіжку правоохоронці зафіксували 18 лютого, ще дві впродовж наступних кілька днів. Затримали зловмисників, коли ті намагалися виїхати за межі Тернопільщини. В ході перевірки стало відомо, чоловіки обкрадали помешкання також у Київській, Франківській та Львівських областях і відбували покарання за майнові злочини. Дані особи проникали в помешкання квартири шляхом віджиму металопластикового вікна. Віджимали дане вікно викруткою, після чого швидко заходили до квартири, де викрадали золоті вироби, грошові кошти та негабаритну побутову техніку. Після вчинення крадіжки дані особи виїжджали в інше місто, де збували викрадене майно. Відкрите кримінальне провадження за статтею 185 частиною 3. Дані особи перевіряються на причетність до вчинення злочинів на території міста та інших областей. У мережі Facebook все більшої популярності набирає благодійний флешмоб «Citrus Life». Його створили для того, щоб зібрати кошти на ультразвуковий скальпель для тернопільського онкодиспансеру. За словами організаторів, за кілька тижнів флешмоб підтримали більше 200 людей із різних міст України і навіть з-за кордону. Перерахувати 100 гривень на обладнання, з'їсти четвертину лимона, зафіксувати на відео, поширити в соцмережі і передати естафету трьом друзям. Таким чином активісти вирішили зібрати гроші на сучасне обладнання для онкодиспансеру – коагулятор з агронним підсиленням. За словами головного лікаря, такий апарат дасть важкохворим пацієнтам більше шансів одужати. Завдяки новітнім технологіям лікарі впевненіше себе відчуватимуть під час складних хірургічних втручань та зможуть якісніше оперувати хворих. Це свіжий, це новий крок в хірургії метастазів. Цей апарат дає, по-перше, більшу пляму випаровування. Він зупиняє кровотечу на більшому об'ємі тканин. Дає можливість висікати метастатичні вузли печінці, селезінці. Також дає можливості легко і швидше оперувати на товстому кишківнику, шлунку. Тобто це є апарат на сьогоднішній день просто необхідний в онкології. За словами головного лікаря, в середньому 400 онкохворих в рік потребують операцій із використанням такого апарату. Тому якщо вдасться його придбати, працюватиме він кожного дня. Волонтер флешмобу «Citrus Life» Юрко Кулик щодня агітує своїх друзів та знайомих їсти лимони і перераховувати кошти на обладнання. До цієї ініціативи я намагаюся долучити багато людей. Чесно, я їх навіть не рахую. Так? Просто приїжджаємо туди. Друзі самі вже почали дзвонити і казати, що о, класна штука, ми бачили на Фейсбуці, давай ми долучимося. Кажу, нема питань, де заходжу в гості, десь там, беру лимон, приходжу, кажу, так, ребята, оп, сіли, з'їли, сам їм вас запрошую і передаємо далі. За словами організаторів флешмобу, обрали саме лимони тому, що в них є речовина, яка притуплює розвиток ракових клітин в організмі людини. Долучились до доброї справи журналісти нашої телерадіокомпанії. Довго не зважувались, бо я лимони не люблю їсти. Але якось вдалося, все пройшло класно і залишилась трішки оскома на зубах, але відчуття все одно приємні, тому що знаю, що гроші підуть на добру справу. Основне, що цю ініціативу потім треба передавати. Сьогодні Юра прийшов до нас, і ми так кілька хвилин на роботі зібралися швиденько, відлучилися від справ і до доброї справи приєдналися. Але далі ми тепер маємо йти до своїх друзів і далі цю ініціативу нести. Наразі активісти зібрали майже 20 тисяч гривень. Аби придбати коагулятор з агронним підсиленням, потрібно близько мільйона гривень. Організатори «Citrus Life» кажуть, у часі збору коштів себе не обмежують і запрошують всіх долучати до ініціативи. Марта Журавель, Василь Панчук, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.
На Тернопільщині продовжують зйомки фільму «Червоний на лінії фронту». Зараз знімальна група кінострічки перебуває у Кременці. Спочатку планували відзняти у місті лише 15 хвилин фільму, проте вирішили розширити частину до 45 хвилин. Про це повідомив режисер фільму Заза Буадзе. Загалом по місту приблизно 28 локацій. Це архітектурний ансамбль єзуїтського колегіуму, зал Гуго Колонтая, приміщення Волинського ліцею та колишньої тютюнової фабрики. Крім того, зйомки проходити у будинку просвіти, Миколаївському соборі і в храмі Преображення Господнього. Багато сцен знімають також на вулицях міста, які задекорували під 1930-ті роки. До фільму залучилося більше 100 кременчан. Незламна – так називається бібліографічний та політико-психологічний нарис про Ганну Лінько, зв'язкову розвідницю та медика УПА. Автор книжки – письменник Богдан Андрушків, а репрезентували її у Збаражі на 93-й день народження героїні. У свої 93 енергійна, життєрадісна і небайдужа до подій в Україні. Молоді роки Ганна Лінько-Ковальчук віддала боротьбі за незалежність української держави. Була розвідницею, допомагала пораненим, деякий час жила на нелегальному становищі у Львові. У 1947 році НКВД-сти викрили зв'язкову. Пережила усі жахи тюремних катувань, потім довгі роки сибірського заслання. Але вистояла, витерпіла і уже у 50-х повернулася до рідного краю. Та не розказати, то все, як знущалися. Ну, але я хто міг витримати, мене Господь кріпив. Я просила, молилася, щоб я ніколи, щоб ніхто не показував на мене, що я продала кого-небудь. Я витримала все. Автор книжки Богдан Андрушків каже, що повстанський приклад подвигу та стійкості дівчат цього періоду до сьогодні є психологічною загадкою і надихає. Збирав матеріали я десь коло 2 років. Ну і вважаю, що та книжка, знаєте, це є такий, значить, пробний варіант. Її ще треба допрацьовувати, наповнювати. І може справді, якщо Бог дасть здоров'я, може вона переросте в нормальну, солідну художню книжку. Життя незламної жінки є прикладом для сучасників. Привітати Ганну Степанівну з днем народження прийшло чимало містян. Презентацію книжки організували і провели працівники районної бібліотеки, хор Союзу українок, учасники районної управи УНУПА, родина і друзі. Це особлива жінка. Я саме від неї набираюся сили духу, оптимізму. Коли мені важко, я йду справді до Гани Степанівни. Її цитатою життя, напевно, є слова Олени Теліги: «Вітрами й сонце Бог мій шлях відміряв». Вона ніколи не жаліється, вона завжди задоволена життям, вона тішиться життям, вона дякує Богові за це все, що вона надбала до кінця життя. І вона завжди казала, якщо б мені відміряв Бог той самий шлях, я б не з нього не зійшла, я б залишилася такою, як є. Лариса Михальська, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Ось такі новини на сьогодні. Бажаю вам цікавого вечора і зустрінемось з вами тут вже завтра.